Ви слухаєте Ukrainian Lessons Podcast. Це урок 75. Ukrainian History Course частина 5. Привіт, це Анна, ваша вчителька української. Вибачте, будь ласка, за те, що минулого тижня не було уроку. На жаль. Захворів Михайло, який читає для вас історію України, а тому ми не могли продовжувати. Крім того, тут у мене був якийсь шалений тиждень, я живу зараз у Філадельфії, в Америці, і уявіть собі: минулого тижня горів будинок моїх сусідів, там була велика пожежа. Тому мені навіть довелось переїхати в іншу квартиру. Але зараз все добре, все в порядку. Я закінчую своє навчання і викладання в Пенсильванському університеті і скоро повертаюся додому а ми повертаємося до історії. Минулого разу, два тижні тому, на подкасті ми розповідали вам про Україну в складі двох імперій. Про 19 століття. А сьогодні ми починаємо говорити про століття 20, а саме про кілька дуже насичених років. Ви готові слухати далі курс історії України? Тоді почнімо. First, as always, I also make an interaction in English. I'm very sorry that there was no lesson last week. Михайло, who recorded the history book for you, got sick, захворів. so we couldn't continue without him now he's better but also i had a really crazy week shalani tijding can you imagine the house of my neighbors burned down it was a big fire pojeja fire i even had to move out but now everything is fine soon i come back home from my teaching assistantship at the university of pennsylvania and now let's go back to history Last time we talked about Ukraina Vskladi Imperi Ukraina as a part of the empires. Today we have a very intense lesson Nasi Urok, as we will be talking about the beginning of the twentieth century, especially about some years that are very, very intense in events and changes. then let's start. At first I will let you listen to the full chapter number five. It is called ЗМАГАННЯ. That's quite an expression. Визволити is to liberate, to free. Визволити, Zmahanya. Competitions, but also movement. So, Vyzvolnyi. Zmahanya is kind of liberation movement. Also, some people call it Ukrainian Revolution of the 1917-1921. Don't forget that on our blog you can check out the list of the historical terms with the definitions in English to understand the text better. You should go to ukrainilessons.com slash episode seventy-five and look for Encyclopedia. А зараз слухайте про визвольні змагання. Хто брав у них участь? Who participated? Хто брав участь? Слухайте повний текст. Короткий курс історії України. Частина 5. Визвольні змагання 1917-1921 років. Під час Першої світової війни українці були змушені битися один проти одного, оскільки Російська імперія була в складі Антанти, а Австро-Угорська імперія Троїстого Союзу. Війна послабила і змінила обидві імперії у лютому. 1917 року в Росії відбулася революція. Владу царя було повалено в Україні запанував хаос. Це дало шанс лідерам українських організацій та партій створити свій орган влади Українську Центральну Раду. Її головою став український історик Михайло Грушевський. У листопаді 1917 року в Росії вибухнула нова революція, внаслідок якої владу захопили ліві радикали. Більшовики. Тоді виникнула Українська Народна Республіка, і вже в грудні між українцями та більшовиками розпочалась війна. В умовах військової агресії у січні 1918 року Українську республіку було проголошено незалежною. Щоб зупинити більшовиків, українські лідери вирішили укласти договір з Німеччиною та Австро-Угорщиною. У результаті німці підтримали військовий переворот в Україні, і владу захопив генерал Павло Скоропадський. Він оголосив себе гетьманом і встановив диктатуру. Противники гетьмана, переважно соціалісти, об'єдналися та створили свій орган. Директорію Української Народної Республіки. Вони організували селянське повстання проти Скоропадського, і в грудні 1918 року його владу було повалено. Тим часом мешканці Західної України, скориставшись послабленням Австрійської держави, також проголосили власну державу Західноукраїнську Народну Республіку ЗУНР. Проте на територію Галичини претендували поляки, які після Першої світової війни змогли відновити власну державу. Вибухнула польсько-українська війна. У січні 1919 року сталася символічна подія. Керівники директорії та ЗУНР оголосили про злуку, тобто об'єднання обох частин України УНР і ЗУНР. Проте воно залишилося на папері. Насправді дві країни залишалися окремими, а їхні лідери так і не змогли домовитися про спільні дії. Період 1919-1920 років був надзвичайно важким. На Україну наступали то більшовики, то білогвардійці на чолі з Антоном Денікіним. До того ж, в Україні з'явилися анархісти під керівництвом Нестора Махна, які не визнавали жодної влади. Директорія була вкрай слабкою, її лідери, зокрема Володимир Винниченко та Симон Петлюра, мали геть різні бачення зовнішньої політики в Україні. Більшовики перемагали, і у розпачі Симон Петлюра уклав союз із Польщею, пожертвувавши при цьому західною Україною. Навесні 1920 року польсько-українські сили пішли в наступ на більшовиків. Спочатку вони контролювали велику частину України, проте вже влітку більшовики здійснили контрнаступ і навіть дійшли до Варшави. Для українців визвольні змагання завершилися поразкою. Більшість українських земель опинилися під владою більшовиків, а Галичина та Західна Волинь згідно з ризькою мирною угодою дісталися Польщі. Ось такі були визвольні змагання. Як я казала на початку, це був дуже насичений період української історії. А тепер ми будемо слухати ще раз маленькі частинки, і я буду пояснювати вам деякі моменти. Частинка 1. Слухайте. Які були наслідки Першої світової війни? Наслідки consequences. Які були наслідки Першої світової війни? Під час Першої світової війни українці були змушені битися один проти одного, оскільки Російська імперія була в складі Антанти, а Австро-Угорська імперія Троїстого Союзу. Війна послабила і змінила обидві імперії. У лютому 1917 року в Росії відбулася революція. Владу царя було повалено. В Україні запанував хаос. Це дало шанс лідерам українських організацій та партій створити свій орган влади Українську Центральну Раду. Її головою став український історик Михайло Грушевський. Які були наслідки Першої світової війни? Під час Першої Світової війни українці були змушені битися один проти одного змушені FORCED Змушені, вони були змушені битися один проти одного, they were forced to fight with each other. Оскільки, бо Російська імперія була за Атланту, тобто Англію, Францію, а Австро-Угорська імперія, тобто Західна Україна, були за Троїстий Союз. Тому після війни запанував хаос. Chaos, хаос запанував. Prevailed. Після війни запанував хаос. Це дало шанс українцям створити свій орган влади. Organ is usually a part of the body like liver or heart, but here орган влади is an organ of government. Орган влади цей орган владою українців називався Центральна Рада. Головою Центральної Ради став український історик і політик Михайло Грушевський. He became a head of this organ. голова Центральної Ради. Добре? Частинка друга. Що таке УНР? Слухайте. У листопаді 1917 року в Росії вибухнула нова революція, внаслідок якої владу захопили ліві радикали більшовики. Тоді Виникнула Українська Народна Республіка, і вже в грудні між українцями та більшовиками розпочалась війна. В умовах військової агресії у січні 1918 року Українську Республіку було проголошено незалежною. То що таке УНР? УНР Це Українська Народна Республіка. Вона виникнула, it arose, коли до влади в Росії прийшли більшовики. Між Українцями, тобто УНР, і більшовиками розпочалась війна. А у січні 1918 року УНР було проголошено Незалежною. Проголосити to proclaim, to declare. Проголосити. УНР було проголошено Незалежною. Далі частинка третя. Хто такий Павло Скоропадський? Щоб зупинити більшовиків, українські лідери вирішили укласти договір з Німеччиною та Австро-Угорщиною. У результаті німці підтримали військовий переворот в Україні і владу захопив генерал Павло Скоропадський. Він оголосив себе гетьманом і встановив диктатуру. Противники гетьмана, переважно соціалісти, об'єдналися та створили свій орган. Директорію Української Народної Республіки. Вони організували селянське повстання проти Скоропадського, і в грудні 1918 року його владу було повалено. То хто такий Павло Скоропадський? Павло Скоропадський був генералом і гетьманом України, українці вирішили укласти договір з німцями, укласти договір. Enter into a contract укласти договір. Вони уклали договір з німцями with germans а німці підтримали військовий переворот в Україні, supported the military coup in Ukraine. Військовий переворот і поставили там Скоропадського «And they put Skoropadsky in charge». Але противники, opponents Скоропадського, створили свій орган влади. Директорію Української Народної Республіки. І повалили режим Скоропадського. Повалити literally to destroy something like a building or it could be to overthrow. Вони повалили режим Скоропадського. Це була директорія новий орган влади УНР. Добре? А далі слухайте наступну частинку. Що таке ЗУНР. Тим часом мешканці Західної України, скориставшись послабленням Австрійської держави, також проголосили власну державу, Західноукраїнську Народну Республіку. ЗУНР. Проте на територію Галичини претендували поляки, які після Першої світової війни змогли відновити власну державу. Вибухнула. Польсько-українська війна у січні 1919 року сталася символічна подія. Керівники директорії та ЗУНР оголосили про злуку, тобто об'єднання обох частин України УНР і ЗУНР. Проте воно залишилося на папері. Насправді дві країни залишалися окремими, а їхні лідери так і не змогли домовитися про спільні дії. То що таке ЗУНР? Зунр це як УНР, тільки Західна УНР, Західноукраїнська Народна Республіка, тобто Українська держава на Заході. Її проголосили українці на Заході, але, звичайно, цю територію хотіли собі поляки. Вибухнула польсько-українська війна. Вибухнути is literally to burst, to explode – Вибухнути баба. -ба! Вибухнути також означає швидко розпочатися. Тобто війна вибухнула, польсько-українська війна розпочалася. А у січні 1919 року сталася символічна подія. УНР і ЗУНР УНР оголосили про злуку Злука – union – але ця злука так і залишилася на папері. Unfortunately, it remained on paper. Залишилася на папері. Далі, частинка п'ята. Хто ще, крім більшовиків, хотів українські території? Хто хотів українські території? Період 1919 1920 років був надзвичайно важким. На Україну наступали то більшовики, то білогвардійці на чолі з Антоном Денікіним. До того ж, в Україні з'явилися анархісти під керівництвом Нестора Махна, які не визнавали жодної влади. Директорія була вкрай слабкою. Її лідери, зокрема Володимир Винниченко та Симон Петлюра, мали геть різні бачення зовнішньої політики в Україні. То хто, крім більшовиків, хотів українські території? Це був Антон Денікін, він керував армією білогвардійців. І Нестор Махно, він був анархістом. У нього була анархічна організація. З іншого боку, була також директорія. Пам'ятаєте, директорія УНР. Але Володимир Виниченко і Симон Петлюра це лідери директорії, мали геть різні бачення зовнішньої політики в Україні. Геть, це те саме, що дуже або зовсім дуже так геть. Бачення від слова бачити. Бачення – Бачення. Зовнішня політика – «foreign policy». Зовнішня політика. То Володимир Вениченко та Симон Петлюра мали геть різні бачення зовнішньої політики в Україні. So again we have lack of understanding in the Ukrainian history. І частинка шоста як закінчилась польсько-українська війна. Більшовики перемагали, і у розпачі Симон Петлюра уклав союз із Польщею, пожертвувавши при цьому західною Україною. Навесні 1920 року польсько-українські сили пішли в наступ на більшовиків. Спочатку вони контролювали велику частину України, проте вже влітку більшовики здійснили контрнаступ і навіть дійшли до Варшави. Для українців визвольні змагання завершилися поразкою. Більшість українських земель опинилися під владою більшовиків, а Галичина та Західна Волинь, згідно з Ризькою мирною угодою, дісталися Польщі. То як закінчилась польсько-українська війна? Для українців визвольні змагання завершилися поразкою. Поразка – «a loss». Симон Петлюра уклав союз з Польщею. І спочатку вони перемагали, але пізніше більшовики здійснили контрнаступ They made a Контрнаступ. і дійшли до Варшави. У результаті українські землі опинилися під владою більшовиків. Опинилися. Turned out. To be under the rule of Bolsheviks, а Галичина і Західна Волинь Польщі. Ось така насичена історія України початку 20-го століття. А зараз послухайте її ще раз. Сподіваюся, ви зрозумієте тепер трошки більше. Короткий курс історії України. Частина 5. Визвольні змагання 1917 1921 років. Під час Першої світової війни українці були змушені битися один проти одного, оскільки Російська імперія була в складі Антанти, а Австро-Угорська імперія Троїстого Союзу. Війна послабила і змінила обидві імперії у лютому. 1917 року в Росії відбулася революція. Владу царя було повалено в Україні запанував хаос. Це дало шанс лідерам українських організацій та партій створити свій орган влади Українську Центральну Раду. Її головою став український історик Михайло Грушевський. У листопаді 1917 року в Росії вибухнула нова революція, внаслідок якої владу захопили ліві радикали. Більшовики. Тоді виникнула Українська Народна Республіка, і вже в грудні між українцями та більшовиками розпочалась війна. В умовах військової агресії у січні 1918 року Українську республіку було проголошено незалежною. Щоб зупинити більшовиків, українські лідери вирішили укласти договір з Німеччиною та Австро-Угорщиною. У результаті німці підтримали військовий переворот в Україні, і владу захопив генерал Павло Скоропадський. Він оголосив себе гетьманом і встановив диктатуру. Противники гетьмана, переважно соціалісти, об'єдналися та створили свій орган. Директорію Української Народної Республіки. Вони організували селянське повстання проти Скоропадського, і в грудні 1918 року його владу було повалено. Тим часом мешканці Західної України, скориставшись послабленням Австрійської держави, також проголосили власну державу Західноукраїнську Народну Республіку ЗУНР. Проте на територію Галичини претендували поляки, які після Першої світової війни змогли відновити власну державу. Вибухнула польсько-українська війна. У січні 1919 року сталася символічна подія. Керівники директорії та ЗУНР оголосили про злуку, тобто об'єднання обох частин України УНР і ЗУНР. Проте воно залишилося на папері. Насправді дві країни залишалися окремими, а їхні лідери так і не змогли домовитися про спільні дії. Період 1919-1920 років був надзвичайно важким. На Україну наступали то більшовики, то білогвардійці на чолі з Антоном Денікіним. До того ж, в Україні з'явилися анархісти під керівництвом Нестора Махна, які не визнавали жодної влади. Директорія була вкрай слабкою. Її лідери, зокрема Володимир Винниченко та Симон Петлюра, мали геть різні бачення зовнішньої політики в Україні. Більшовики перемагали, і у розпачі Симон Петлюра уклав союз із Польщею. Пожертвувавши при цьому західною Україною. Навесні 1920 року польсько-українські сили пішли в наступ на більшовиків. Спочатку вони контролювали велику частину України, проте вже влітку більшовики здійснили контрнаступ і навіть дійшли до Варшави. Для українців визвольні змагання завершилися поразкою. Більшість українських земель опинилися під владою більшовиків. а та Західна Волинь згідно з Ризькою мирною угодою дісталися Польщі. А тепер тест. Дайте відповіді на три запитання про цей період історії. Говоріть свої відповіді вголос. Запитання 1. Хто не був у складі Центральної Ради? А Михайло Грушевський. Б. Павло Скоропадський В. Володимир Винниченко. Хто не був у складі Центральної Ради? Правильна відповідь Б. Павло Скоропадський не був у Центральній Раді. Але були Михайло Грушевський і Володимир Виниченко. Вони були за УНР. Вони були у Центральній Раді. Запитання 2. Коли УНР і ЗУНР уклали акт злуки. Акт злуки, тобто вони об'єдналися. Коли? А. У липні 1917 року, Б. У березні 1918 року, В. У січні 1919 року. Правильна відповідь. В у січні 1919 року. А отже, у 2019 році ми будемо святкувати в Україні 100 років акту Злуки. Це буде велике свято, я думаю. І запитання 3. Хто переміг у війні з Польщею? Хто переміг у війні з Польщею? А. Більшовики. Б. Українці. В. Поляки. Правильна відповідь: а, більшовики перемогли у війні з Польщею. На жаль, українці не перемогли. As always, you can find much more practice as well as a word list and the transcription in the lesson notes of today's episode. Культурний факт на подкасті. The more we proceed with history lessons for you, the more we understand how difficult it is to talk about the Ukrainian history very briefly. The years 1917 to 1921 were very intense and complicated. You might have even got lost in all the sides and wars. Moreover, during the Soviet times, people in Ukraine didn't know the whole story. The Soviet authorities were just praising the Russian Revolution and the glorious victory of Bolsheviks. One of the uncovered story from those times is a bottle of Krute Bitva Pitkrutane. Krute is the name of the railroad station about one hundred thirty kilometers northeast from Kyiv. It was a heroic bottle between the Ukrainian army, the one from UNR and the Soviet Russian army. There were 400 Ukrainians and around 4,000 Bolsheviks. However, Ukrainians kept their positions tight and did a lot of damage to the Bolsheviks' army and even changed their further plans. As a result, over half of the Ukrainian men were killed. The battle lasted up to five hours. Those men, who were mostly just students, were buried with honor and called heroes of Ukraine by Mikhailo Hrushevsky. However, the story was hidden during the Soviet times. With the independence, we talk much more about B. Pitkrutame, especially in schools. In 2006, the Krute Heroes Monument was erected on the site of the historic bottle. I plan the last episode of the season 2 to be a Q&A session, where you ask me questions and I answer. If you have any question about Ukrainian language or culture, or if you need some tips about traveling in Ukraine or learning a language, record your question in any format it is easy to do with just a phone and send it to me to question at ukrainialessons.com. Don't forget to say your name and where you are from in your recording. It's of course better if you do it in Ukrainian, but English is fine too. Send your question to me to question at Сендрієнту.юкреїнлесons.com. І це все на сьогодні. Сподіваюся, вам подобається цей курс, і наші уроки допомагають вам краще зрозуміти Україну. Наступного разу ми будемо далі говорити про 20-те століття, про червоні радянські 20-ті і 30-ті роки. If you would like to get the transcript of the history course, the translation, exercises, and word list, we have those available for you in the premium lesson notes. You can find out more about those on the website ukrainialessons.com episode 75 ukrainialessons.com episode 75 вам! Гарного дня! до